Григір Тютюник народився Григір Тютюник 1931 року на Полтавщині. Дідівська хата, старовинна, велика, стояла над шляхом, що веде до Гадяча. У базарні дні проїжджі зупинялися тут перепочити, напоїти коней, поговорити. У юні роки на долю Григора випало багато тяжких випробувань. Він знав, що таке біль. Поневіряння, холод і голод, несправедливість, тому у своїх творах він уболював за людину і відчував її так, за його словами, як рана сіль. Твори Григора Тютюнника вирізняються своєрідним баченням світу, ясяючою перлиною в українській літературі. Герої творів, їхні характери, події, вражаючи читача залишають у пам'яті серці глибокий слід. Письменник завжди схилявся перед красою світу, прагнув до любові і гармонії у всьому. У взаєминах між людьми уставлені до роботи, до природи. А коли не знаходив цього, глибоко страждав і готовий був боротися проти людської байдужості, духовного убоства. Це й ставало темою багатьох його творів. А тему своїх творів Григір Тютюник чітко сформулював сам. Найдорожчою темою, а отже, і ідеалом для мене завжди були і залишаються доброта, самовідданість і милосердя людської душі в найрізноманітніших їхніх виявах. Людей з такою душею письменник змалював у своїх творах.